Ситуація у Маріуполі критична. Про це у телеграм-каналі повідомила Маріупольська міська рада. Зокрема, місто перебуває у блокаді вже 16 діб. Нині понад 350 тисяч маріупольців продовжують ховатися у сховищах і підвалах від безперервного обстрілу з боку рашистів. У середньому за добу на місто скидається від 50 до 100 авіабомб. Руйнування колосальні. За попередньою оцінкою, близько 80% житлового фонду міста зруйновано. З них майже 30% і взагалі не підлягає відновленню. Попри це, Збройні сили України продовжують тримати оборону міста та відбивати атаки ворога.